але ж загалом система судова, вона має бути побудована і загалом побудована на інших зовсім принципах. Це має бути не піраміда, це абсолютно горизонтальна система, всі судді мають бути рівні. Як цю піраміду зламати? Тобто, як зробити так, щоб воно знову повернулося до того режиму, в якому воно мало б працювати за логікою? Піраміда зараз не зломана, але її верхівка є нащерблена, тому що немає, скажімо, ті механізми впливу, які існували раніше, вони були зруйновані законом про відновлення довіри. Зараз намагаються ці механізми повернути. Взагалі, щоб було розуміння того, як має існувати судова система, кожен суддя, він має бути самостійним, незалежним ні від інших суддів, ні, він має бути залежним тільки від закону, від Конституції. Кожен суддя має приймати своє рішення тільки, ну, будучи чистим перед своєю совістю. У нас насправді судова вертикаль існує, тому що суддів першої інстанції фактично є зв'язаними рішеннями суддів вищої інстанції, тому що у разі, якщо суддя районного суду свідомо прийме рішення, яке може не сподобатися апеляційному судді, ну, суддям апеляційного суду, це може стати причиною якогось дисциплінарного провадження стосовно нього і, можливо, навіть притягнення його до відповідальності. І фактично ти навіть, якщо вважаєш, що це рішення є неправильне, ти змушений його ухвалювати, тому що потім ти матимеш проблеми. Ну, судді, які не можуть обґрунтувати або, ну, не є, можливо, професійними достатньо, або, ну, скажімо, бояться наслідків, вони дійсно будуть схилятися до того, щоб приймати рішення подібне до тих, які приймають вищі суди.